Пропоную до вашої уваги сучасну смарт-квартиру у новому житловому комплексі ЖК «Парк». Квартира розташована на межі Солом'янського та Голосіївського районів, має дуже вдале розташування. Поблизу знаходиться станція метро Васильківська. Також неподалік є великий парк Голосіївський, парк імені Рильського, ВДНГ, багато зон відпочинку та дуже розвинена інфраструктура району. Ця квартира – чудовий варіант для поціновувачів малоповерхової забудови. Вона розташована на закритій території, де дуже багато дитячих та спортивних майданчиків, зон відпочинку, прогулянкових зон, є власна міні-інфраструктура, паркувальний майданчик, також є відкриті магазини, кав'ярні. Поруч з будинком знаходиться зупинка громадського транспорту. В цій квартирі ще ніхто не мешкав. В квартирі зроблений ремонт у сучасному стилі мінімалізм, все в світлих тонах. Кухня об'єднана зі спальною зоною, де розташований великий двоспальний диван, також повноцінний кухонний гарнітур, стіл зі стільцями, встановлений телевізор, кондиціонер. У зоні прихожій є велика шафа для ваших речей. В квартирі повноцінний санвузол, встановлена душова кабіна, унітаз, вмивальник, також тумба для деяких дрібничок і дзеркало з підсвіткою. В будинку індивідуальне опалення, це дуже зручно і економічно. Квартира розташована на другому поверсі з чотирьох. Загальна площа становить 25 метрів квадратних, житлова площа – 19 метрів квадратних. Вартість оренди даної квартири становить 10 тисяч гривень на місяць. Здається, затишна смарт-квартира в новому житловому комплексі, клубному будинку Sky Hill. Розташована в Печерському районі за адресою Микола Соловцова, 2. Будинок цегляний з утепленням. Квартири зроблений гарний ремонт у сучасному стилі. Вона повністю мебльована. Спальна зона об'єднана з кухнею. Встановлений кухонний гарнітур. Є стіл з двома стільцями. Також великий розкладний диван. В зоні прихожої встановлена велика шафа для ваших речей. В квартирі є бойлер та телевізор. Встановлений кондиціонер. В узлі встановлена душова кабіна, умивальник та унітаз. На даху будинку планується відкриття лаунж-зони для відпочинку мешканців та їх гостей. Звідти відкриваються дуже гарні краєвиди на Печерськ і на лівий берег Києва. Поруч розвинена інфраструктура, престижні житлові комплекси, великі спортзали, ресторани, кав'ярні. Найближча станція метро – це Видубичі або Дружби народів. Неподалік від будинку знаходиться ботанічний сад. Квартира розташована на першому високому поверсі з шести. Загальна площа становить 22 метри квадратних, житлова – 15 метрів квадратних. Вартість оренди даної квартири становить 11 тисяч гривень. Наступна цікава пропозиція – це оренда будинку, розташованого у межі міста за адресою вулиця Стеценка, 30. Орендуючи даний об'єкт, ви зможете користуватися комфортом заміського життя, а також розвиненою інфраструктурою Києва. 5 хвилин пішки і ви гуляєте у лісі. 10 хвилин машиною і ви біля метро Нивки, Академмістечко або на житловому масиві Виноградар. Поряд розташований великий ТРЦ «Лавінамол», декілька великих супермаркетів. Ділянка біля будинку доглянута. Це зелені газони, квіти. Також є окремий гараж і місце з навісом для паркування ваших гостей. Планування будинку дозволяє розділити користування ним на дві зони. На першому поверсі гостьова зона – це величезна кухня-вітальня з кухонним гарнітуром, великим диваном, великим столом, декількома стільцями, каміном. Також на першому поверсі розташована гардеробна кімната та перший санвузол. На другому поверсі розташована всі три спальні. Вони дуже просторі, з великими вікнами, світлі, повністю мебльовані, з двоспальними ліжками, гарним декором та картинами на стінах. На другому поверсі також є окремий санвузол. Загальна площа будинку становить 180 метрів квадратних, житлова площа 90 метрів квадратних, площа ділянки становить 6 соток, вартість оренди на місяць – 1800 доларів.